Ну, я вже згадала про те, що вибори у Польщі скоро 15 жовтня, і заяви польських політиків, українців дещо тривожать і непокоять, і нам сумно через це, але розуміємо, що поляки зараз мають свої внутрішні якісь політичні обстановки. Як ви взагалі оцінюєте ці відносини, так, зараз між Києвом та Варшавою, наскільки вони є погіршеними, чи ми десь перебільшуємо оці всі якісь такі, знаєте, пінг-понги політичні, наскільки вони можуть впливати і впливають зараз на в цілому дипломатичні стосунки між нашими країнами? Ну, дивіться, перш за все, ми коли говоримо про відносини між Україною і Польщею на даному етапі, то ми насправді порівнюємо їх з тим рівнем розвитку, який був рік-півтора тому назад, коли було все дуже ейфорично, дуже оптимістично, великі надії покладалися. І зрештою величезна допомога з боку Польщі була проявлена по відношенню і до українців, які прибули до Польщі, і до України в цілому. Але, звичайно, такий рівень відносин між двома країнами довго тривати не може, або постійно тривати не може. Виникають певні напруження, і до певної міри це нормально, хоча, звичайно, це непокоїть через те, що зараз відбувається повномасштабна російська агресія в Україні. І ця російська агресія, війна в Україні є великою загрозою і для України, і для Польщі. Тому, звичайно, ця напруженість у відносинах, ці певні непорозуміння або певні важкі питання, які виникають між Україною і Польщею, вони насправді повинні бути вирішені якнайшвидше. Очевидно, появилися нові реалії в українсько-польських відносинах. Це, по-перше, велика кількість українців в Польщі, значно більше, ніж було до широкомасштабної війни. Це питання українського зерна, яке появилося на польському ринку. Це питання допомоги, яку надає Польща. І, звичайно, на це все накладаються ще вибори парламентські, які мають бути в Польщі за два тижні, так як ви сказали. Очевидно, воно створює, звичайно, певні напруження у висловлюваннях політиків. До речі, ми бачили такий велелюдний мітинг на вихідних у центрі Варшави. Опозиція, власне, зібрала цей величезний мітинг. І ми розуміємо, що такі мітинги, багатотисячні мітинги, вони все-таки дуже тиснуть на Право і справедливість, на теперішню владу Польщі, аби все-таки перед виборами свою політичну кампанію саме на такому пропольському якомусь погляді вести, так, що все заради Польщі. І, власне, те, як ми бачили, як прем'єр Матеуш Моравецький захищає інтереси фермерів і дуже, так я б сказала, жорстко у деяких моментах говорить про те, що, експорт так, транспортування так, продаж ні, тобто захищаючи свій електорат. А в мене до вас таке запитання, а як взагалі ви вважаєте, Україна повинна в тому всьому круговороті оцих всіх конфліктів себе поводити для того, аби не зіпсувати стосунки, бо ми не хочемо їх псувати, ми розуміємо, що поляки нам допомагають і допомагали, і ми їм за це вдячні, і ми не хочемо, щоб ця їхня підтримка припинялася. Ну, звичайно, Україна, так як і Польща, яка будь-яка інша країна, повинна захищати свої інтереси. В тому числі і інтереси наших виробників, сільськогосподарських виробників і експорт українського зерна також. Але очевидно, щоб це вирішити ці питання, тому що, як я вже сказав, ми знаходимося значно в важкій іншій реальності, в реальності широкомасштабної війни. І ці питання потрібно вирішувати таким чином, щоб вони не зашкодили нашій єдності. Тому що єдність і солідарність з нашими союзниками має бути, перш за все, пріоритетом для нас у нашій зовнішній політиці. Нам потрібна підтримка Заходу, бо без цієї підтримки нам буде дуже важко перемогти Росію. Але, тим не менше, звичайно, польські політики будуть до виборів
звертатися до свого виборця, до свого електората, будуть доносити популістичні, і в тому числі і якісь меседжі, будуть обіцянки. Але сподіваюся, що нам потрібно все ж таки реально підійти до вирішення цих проблем після 15 жовтня. Побачимо, як закінчаться вибори в Польщі. Щоправда, так як ви сказали, що минулої неділі в Варшаві була велика демонстрація опозиції. Побачимо, які будуть результати виборів, чи буде зміна уряду, чи ні. Чи взагалі не будемо свідками того, що в Польщі треба буде проводити дострокові вибори, так як показують зараз соціологічні опитування, що жодна з політичних сил не набирає більшості для того, щоб сформувати новий уряд. Тому нам потрібно все ж таки мінімум емоцій зараз, особливо в час цієї передвиборної кампанії, при цьому твердо стоячи на своїх інтересах. І при цьому пам'ятаючи, що для Польщі нам потрібне для того, щоб зберігати єдність із нашими сусідами, партнерами, із Європейським Союзом і НАТО.